Від орла до солов'я. Неприступність. Як могло це диво статись, я не пам'ятаю. Десь орла обрали звірі головою гаю. І зігнув він перед ними шию кочергою. Щиро вдячний за довір'я, буду вам слугою. Та й пішли у тому гаї справи невеселі. А орел сидить спокійно на високій скелі і не бачить, і не чує, і не зна нічого, бо нікому не вдається вилізти до нього. І між слугами людськими не одна є птиця, до якої неможливо. Добросердя. Птахолов у темнім гаї упіймав колись орла. Та душа у птахолова не жорстокою була. Полонила чоловіка горда сила і краса. Він сказав: «Бувай здоровий, відправляйся в небеса». Птах розправив дуже крила і шугнув у висоту. Вдячний совісній людині за сердечну доброту. Якось влітку під стіною чоловік той спочивав, а над ним орел крилатий в небі синьому кружляв і помітив гострим зором, що хитається стіна. Досить вітрові дихнути, і розвалиться вона. Шугонувши з високості, з дужим клекотом «Живи!», той орел зірвав пов'язку у чоловіка з голови. Чоловік за ним погнався, раптом тріснула стіна і посипалась на землю справжня злива кам'яна. Так від смерті врятувавшись, зрозумів той чоловік, що добром зігрів. Компетентність. Покликав лев крилатого орла. Вказівка вчора, каже, надійшла, щоб для курей ви лекції читали про ті краї, в яких ви політали. Бо їм здається головним в житті гребтись, клювати, ритися в смітті. І сизокрилий до курей спустився, розповідать докладно заходився про дивний світ, безмежні небеса. Яка то розкіш, яка краса, яке блаженство і солодкі чари, коли ти бачиш під собою хмари. І раптом хтось питання задає: «Скажіть, будь ласка, в хмарах просо є?» Орел замовк, здивований без краю. «Що це таке? Такого я не знаю». Схопились кури, розкотився сміх. «Проживемо ми і без хмар твоїх. В чуже життя не тич кривого носа». Наука. Просила черепаха крилатого орла: «Якби навчив літати, життя б я віддала». Орел промовив: «Згода, чого ж тут відкладать? Якщо життя не шкода, навчу тебе літати». Схопивши черепаху, він в небо підійма і кидає невдаху: «Лети тепер сама». Упала черепаха, розбилась на шматки. Аварія. Орел в степу напав на барана. А в того вовна довга та міцна, могутній птах захряс, немов у дроті. Були в той час мисливці на охоті. Взяли вони голубчика за карк і віднесли живого в зоопарк, щоб схожого не стало. Коронована ворона. Царицею птиці обрали ворону, наділи на неї блискучу корону. Два дні проминуло, стривожились птиці, немає корони в нової цариці. «Та де ж та корона, те срібло і злото?» Ворона говорить:
упало в болото, бо я заглядала в болотну воду, побачить хотіла, чи гарна на вроду. Оскільки корона була золотою, то буде й мораль тут не дуже простою, не можна підносити. Модниця. Колись на подвір'ї жили павичі, гуляли удень, спочивали вночі. Обдерта ворона знайшла те подвір'я, зібрала чимало павиного пір'я, скрутила клубком, примостила на лоб, щоб пір'я звисало на шию й на дзьоб. І ворон ворону спитав у гаю: «Ти чим обліпила макітру свою?» Ворона гукнула: «Профан ти, бурбон!» Гонорар. Ворон сала десь дістав, грам, напевне, з 200, на лисиці примостився і зібрався їсти. Раптом вибігла з кущів молода лисиця. Захотілося і їй салом поживитися. Мовить ворону вона: «Ти чудесна птиця, а прекрасний голос твій в оперу годиться. Заспівай же, дорогий, я тебе благаю. Твій могутній баритон я люблю без краю». Ворон сало примостив на товстій осиці, міцно лапою притис і сказав лисиці: «Не подумай, що тепер ти одна лиш хитра». Віщування. Подорожні йшли по широкій долині. Чують, ворон кричить на сухій деревині. З подорожніх один, молодий та високий, придивився і гукнув: «Він сліпий, одноокий». Дід старенький сказав: «То погана ознака, де він око своє загубив, небарака. Повернімось назад, моє серденько чує, що той ворон сліпий нам недобре віщує». Засміявся юнак: «Я плював на пророка, що не зміг берегти свого власного ока. Треба бути зразком, щоби інших повчати». Монумент. Живого поета ганьбили і славили, а вмер — монумента важкого поставили. На пам'ятник сіла ворона, сердита, надута і сонна. Лапами бронзу лапала, спину і плече обляпала. Та й полетіла далі. Я не скажу моралі, бо відчуваю, що в мене за спиною хтось замахнувся важкою дубиною. Коронний номер. На зеленім дубі чепурилась гава, перебрала пір'я знизу, зліва й справа, потім устругнула свій коронний номер, дядькові якомусь ляпнула за комір. Дядько ледь не плаче, сердиться і злиться, а на дубі карка безсоромна птиця: «Годі тобі плакать, годі тобі хлипать, можеш мені солі на хвоста насипать». Так буває часом, у лиху годину скривдять і образять ні за що людину. А шукати правди безнадійне діло. Дрізд. Дрізд у міртовім гаю ягідки клював, тішив душеньку свою і розкошував. Та як грім у день ясний вдарила біда, і промудрий птахолов упіймав дрозда і у клітку посадив на сухе зерно. Це було в чужих краях і давним-давно. А недавно жирував точно так Іван, як директором проліз в класний ресторан, бо у нього навіть ніс у паюсній ікрі. А тепер він птахолов і змія. Птахолов хотів піймати пташку у гаю, та лаштуючи тенета, придавив змію.
і ужалений у ногу на траву упав. Вийшло так. Ханжа. Злодюга ворон занедужав, об'ївшись краденим колись. Горлав до матері своєї: «Богам за мене помолись!» А мати каркнула сердито: «Ти хоч богів би не чіпав! Чи є на світі?» Обітниця. Потрапив ворон у тенета на дешевеньку ковбасу. «Рятуй!» – молився Аполлону. «Я щедру жертву принесу!» Коли ж утік, забув, що в світі є щиросердий Аполлон, а згодом знов заліз у сіті у товаристві двох ворон. «Рятуй!» – просив тепер Гермеса, задравши дзьоба до небес. «Ми принесем велику жертву!» «Не треба!» – вигукнув Гермес. «Сиди, не борсайся, брехливий, коли потрапив у полон. Мене так...» Столична мова. Із села Старі Кислиці, із далеких країв, до Києва, до столиці, Горобець прилетів. Біля стадіону він уздрів ворону, що із того ж села до столиці прибула. Та ворона не мовчала, а кричала, аж харчала. Горобець підсів до неї та й питає: «Як же так? Дома ти кар-кар співала, тут вигукуєш «как-как», а ворона – от чудак». Фальш. Швендяє ворона, чорна та велика, я, говорить, не ворона, а голубка дика. На ворону птиці поглядають скоса, звідкіля взялась голубка така довгоноса. А ворона злиться, вічні інциденти, як не вірите на слово, ось вам документи. Між людьми бувають підозрілі птиці. Кар'єра. Збудували телевежу на горі крутій. Знизу глянули, ворона вже сидить на ній. На блискучому залізі залиша сліди. Як її лиху личину занесло туди? Так бува. Живе людина, тиха та мала, раптом вгору, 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 мов свердлом пішла. Вже вона в високім чині вийшла до вершин і незвісно, яким чином добула той чин. Потім ляпнулась додолу, наче жа. Кара. Ворона сиру шмат украла в магазині та й потаскала в темний ліс. Сидить собі з тим сиром на ялині, аж гульк несе лисицю біс. І повела хвостата мову гладенько рівно по крилову. «Какі перышки, какой носок, должно быть ангельский имеешь голосок, спой, светик, не стыдись», на ту ласкаву мову. Ворона каркнула, сир випав з рота знову, а лиска тут же його гам. «Які ж би ви тупі, мадам», гукнув вороні чорний ворон. «Мені за вас їй право сором. Лисиця підла дурить вас. Уже, здається, сьомий раз». Ворона глянула лукаво. «Кар-кар, це ви тупі, їй право. Не сьомий раз, а тільки шість. Тепер і я дійшла до толку. Нехай сирок лисичка з'їсть, хай проко...» Глибинна мораль. Знайшла ворона глечика з водою, на вінця сіла, ткнулась головою, і добре ж бачить, що вода там є, але до неї дзьоб не дістає. Ворона трохи мозком повертіла, помудрувала і взялась до діла. По одному камінчики вкида, щоб піднялась у глечику вода. Вода і справді вище піднялася. Розумна птиця легко напилася. Тепер питання задасте мені. Фатальність.
Піймав десь галку селянин, зв'язав їй ноги мотузочком, віддав маленькому синочку, а той погрався 5 хвилин, десь відвернувся і нещувся, як галка в небо утекла, і мотузочок понесла. Вона щасливо опустилась над дорогим своїм гніздом, а там за гілку зачепилась та й задавилась мотузком. Ікра. З ікрою бутерброд послав вороні Бог. Вона зібралась їсти на осиці. І раптом чує голосок лисиці. Ох, я так люблю воронячі пісні. Ворону лапко, заспівай мені. Ворона каркнула, з ікрою бутерброд упав лисиці просто в рот. Послухавши цю баєчку стару, ви запитаєте, де ж Бог дістав ікру? Питання зайве, недоречна мова. Самогубство. Свій родовий, порушивши закон, перелітала галка до ворон. Вони її спочатку привітали, а згодом нишком зневажати стали, а потім били і кривдили її. Вернулась галка у свої краї, і тут глумитись почали над нею, що повелась по-хамському з ріднею, що так ганебно зрадила своїх. Лишилась галка ні у сих, ні в тих. Життя своє украй пророцтво. Щебетала ластівка, дуже невесела. Знаєте ви, птиці, що таке омела? Нас колись ловити будуть люди нею, бо вона липуча, в ній багато глею. «Що ти панікуєш?» – закричали птиці. «Забиваєш баки, мелиш нам дурниці». Полетіла ластівка у село до хати, і притулку стала у людей прохати. «Я боюсь омели, в ній багато глею, злі люди будуть нас ловити нею». Здивувались люди. Слово це пророче, хай живе пташина, де сама захоче. І дали їй волю гнізда скрізь ліпити. Ластівки не кривдять, ні старі, ні діти. Я слова бабусі пам'ятаю нині. Будуть в тебе щоки й руки властовині. Самолюбування. Вороні ластівка сказала: «Ось я, красунечка яка, а ти ледача, сонна, в'яла, неоковирна і гладка». А та крутнула головою: «Не шкарбачі, не в цьому суть. Твоя краса беззаконня». Хвалилась ластівка гніздом, адже зліпила як картинку під дахом гарного будинку, ще й над самісіньким судом. Але дарма вона раділа, не обійшла її біда. Змія пташат малих поїла, вночі добравшись до гнізда. Нещасна ластівка рида, не так би сильно я страждала, не так би я переживала, якби це трапилось не тут, де сам закон, де правда і суд. Чудна ти, ластівко, їй право, у тому й сіль, у тому й суть, що роблять там мерзенні справи. Прикмета. Гей, поставу поставочку, білий лебідь плава, а на дубі на зеленім репетує гава. Ви, дідусю, просить хлопець, поясніть цю штуку, чому гава репетує, а лебідь ні звуку? Дід подумав та й відповів: різні є породи. Не усім дається горло сильне від природи. Старшим станеш та поглянеш на людей пильніше, то й побачиш. Закуска. Узнав випадково лихий чоловік,
що гарно співає лебідь. З базару додому його приволік. Давай заспівай нам щонебудь. Треба ж потішити добрих людей, моїх дорогих гостей. Лебідь мовчав і не слухав його, злого навігласа ката свого. Гості глумилися. Що це за птиця? Що це за лебідь? Куди він годиться? Голови п'яні кивали на ніж. Мало закуски. Візьми та заріж. Смертну почувши годину, лебідь на місці зомлів. Пісню останню свою лебедину тихо й сумно завів. Гості гукнули: «Шипить і хрипить! Бач, налякали заразу! Треба було його менше просить, взять та й зарізати зразу!» Блимнув хазяїн очима, як вовк. Лебедина пісня. Гусака на сало хазяїн годував, а лебедя для того, щоб він пісні співав. І трапилась пригода з хазяїном така. Вночі пішов до хліва зарізать гусака, та лебедя за шию й схопив у темноті. А лебідь, як відомо, співає раз в житті, тоді, коли відчує, що смертний час настав. Тож лебідь перед смертю тихенько заспівав. І пісні лебединої, почувши перший звук, хазяїн відсахнувся і випав ніж із рук. Стояв хазяїн, слухав. Воронячий суд. Сім ворон на лебедя подали у суд. Сім ворон на лебедя виливали бруд. Лебідь в річку кинувся після всіх судів, викупався, вимився, і нема слідів. Але скільки в лебедя на душі образ. Душогуби. Загнали лебедя у хлів, в яким осли стояли сірі. А він питав, не розумів: «Ви що за тварі? Що за звірі? Такими ви у світ прийшли, чи від життя такими стали?» Його розлючені осли загнали в кут і розтоптали. Я вам розкрив би притчі суть, та тільки ні. Мовчати мушу, боюсь ослів, що мовчки б'ють. Бездітність. Що ми знаємо про зозулю? Що вона яєчка підкладає потаємно у чужі гніздечка? І що з того, що зозулям нема переводу, коли у них не буває ні сім'ї, ні роду? А безрідному на світі не життя, а мука. Ви послухайте зозулю, як журливо кука. Комусь вона довголіття може накувати, собі щастя не викує. Перша любов. Колись зозуля півника любила, кукукала та все його хвалила, а згодом вийшла заміж за орла, бо пробивною пташкою була. І все не може півнем нахвалиться. Ах, що за півень! Незвичайна птиця! Нема ні в кого кращого хвоста! Ти б дав йому хорошого поста! Орел послухав жінчину пораду, знайшов високу півневі посаду. Дав сідало таке, що ого-го! Уже бояться і соколи його. Чого ж зозуля дбає так про півня? Зозулі ж він давно уже не рівня. Напевне, тут якась причина є. Чепуруха. В неділю рано зозуля кувала, скільки мені жити, баба запитала. Кукнула зозуля: 10, 20, 40. Але баба вмерла в перший же вівторок. Баба тим зозулю з пантелику збила, що іще в неділю. Бракування. В гаю
Ку-ку лунає, осел зозулю лає. До чого ж грубо кука, немов по лобі стука. Мораль тут не нова, частенько так бува. Цікавість. Розкажу вам, добрі люди, таку приповістку. Раз побачила сорока на дорозі кістку, а була, до речі, кістка досить немалою, а до того ще й забита чорною смолою. Позаяк сорока кожна цікава особа, то вона негайно в кістку і встромила дзьоба. Прихопила дзьоб смолою, клята костомаха, так ні за що і пропала нерозумна птаха. Є слова, які в цю байку ясність повну вносять. Не байка про чайку. Є чудесна пісня давня про нещасну чайку, а тепер я ще про неї розкажу вам байку. Коли чаєчку з гніздечка чумаки зігнали, і щоб каші наварити, чаєнят забрали, полетіла пташка бідна зі степів до моря. Буду жити над водою, щоб не знати горя. Поселилася над морем на високій скелі. Дні за днями йшли, минали, соняшні, веселі. Знову чаєчка діждалась радісного свята. Появились у гніздечку дітки чаєнята. Та зненацька серед ночі буря, як завила, хвиля вдарила об скелю і гніздо розбила. Є чудесна пісня давня про нещасну чайку. Жаль. Статура. Журились, думали, малі великі птиці, як жити без царя, як бути без цариці. О, закричав павич, із мене був би цар, у мене ж гарний хвіст, і все горить, як жар. Були б його царем, обрали без вагання. Та галка каверзне поставила питання. А що, коли війна зав'яжеться з орлом? Чим цар прикриє нас? Невже своїм хвостом? Звичайно ж, головне не вигляд, не статура. Піжон. Павич сміявся з журавлям. Яке ж бо ти убоге, яке ж бо ти непоказне, худе та довгоноге. Ось ти на мене подивись, яке у мене пір'я, а на ошатному хвості не зорі, а сузір'я. Ні, заперечив журавель, я не убога птиця, тому... Лиходій. Жив у садку веселий шпак. Було щебече та співає, а десь появиться черв'як, летить стрілою і хапає. Садок буяв і процвітав, та лихо сталось. Після праці той шпак з нічев'я проклював десяток ягід на гілляці. Хазяїн вздрів біду таку, прожогом вибіг на подвір'я і пальнув з рушниці по шпаку, аж полетіло з того пір'я. Давно в садку шпака нема, і шпаченята там не свищуть, а люта гусінь, як чума. За компанію. Занадився журавель до бабиних конопель. На город приводив друзів, їх чимало там було. І клювали, і ламали, і трощили, аж гуло. Птахолов поставив пастку на злодюгу журавлям, але витягнув на диво чорногуза звідтіля. Просить, молить чорногуз: присягаю і клянусь, їй же право, чесне слово, я потрапив випадково, відпусти мене назад до маленьких лелечат. Знаєш, добре вся округа, що я чесний, не злодюга, скільки маю я заслуг. Птахолов узяв лозину, підставляй, говорить, спину,
щоб не тягся до злодюг. Байка ця простенька наче, та задумайся, юнак. Балаканина. Птахолов робив сильце, чижик свиснув. А що це? Птахолов йому сказав. Я будую місто. Можеш в нього залітати, як захочеш їсти. Упіймавшись, бідний птах птахолов мовив так. Непогані ти міста вмієш будувати, тільки жителів в них буде небагато. В тому ж дусі бідний птах довго ще тріпався. Мрійливість. Галочка на гілочці сидить, на незрілі вишеньки глядить. Унизу лисиця пробіга. Ти чого чекаєш, дорога? Я сиджу і мрію тут і жду, доки все дозріє у саду. Вишеньок солодких поклюю і спочину в тихому гаю. А лисиця тихо мовить їй, ти не станеш ситою від мрій. Сидячи, ти їжі не намрієш, з голоду голубко околієш. Господи Ісусе, Боже мій, як багато найсолодших мрій ми в серцях виношуємо з малку. Премія. Горобець радіє, добре йдуть діла, він одержав премію імені Орла. А йому ж ту премію видало журі, до якого входили горобці старі. Активність. Якось коні й воли і зійшлись на збори. Всі потомлені були, бо вернули гори. Збори ті відкрив індик. Хто попросить слова? Тут горобчик раптом скік, голова бідова. На трибуні чик-чирик, поклонився в кожен бік, та й пустився цвірінчати, як збирав та молотив, і сказав індик курчаті, запиши його в актив. Ще частенько так буває, хто працює, той мовчить. А від цього Горобина сатира. Горобець створив сатиру на ворона злого. В ній відважно і безстрашно нападав на нього. Я хвалився той горобчик, ось як метикую, коли ворон дуба вріже, свій твір надрукую. Через рік замерзла в стрісі пташка голосиста. А той ворон жити буде років, певно, з 300. Ось і стало зрозумілим з цих сумних куплетів, чом нема між горобцями. Співуча душа. До соловейка заквоктала квочка. Чого спішиш? Навіщо ти за день виспівуєш у нашому садочку в середньому по 25 пісень. А соловей промовив, я співаю хвалу коханню, зорям і красі. Моїм пісням нема кінця і краю, тому спішу їх виспівати всі. Така вже доля, щебетати мушу, бо пісня може розірвати душу. Вам, друзі любі й товариші, сказати хочу тихо по секрету, найважче жити на землі по цензура. Задумали соловейки благородну штуку, пісні свої записали і здали до друку. Все те ворон переглянув, не минувши знаку, та й схопив у праву лапу замашну ломаку. Розлетілись на всі боки бідні соловейки, не всі навіть уціліли з їхньої сімейки. Покалічив їх розбійник у сліпому гніві. Що він тямить, чорний? Перекваліфікація.
До Солов'я прислали Горобця, щоб той із нього виховав співця. 3 місяці учитель провозився, що не робив, нічого не добився. Сидить тепер на гілочці, як тінь, і з Горобцем виспівує цвірінь. Я добре знаю, з досвіду багатого, що у житті частенько так бува, доки могила виправить горба. Погроза. Каже Галка Солов'єві, вчора ти не тьохкав, а кувікав поросятком, верещав та рохкав. Соловий признавсь, буває всяке на естраді, я учора на свинячій виступав на раді. Кнур сказав мені, як тільки не таке щось тьохнеш, я тобі такого всиплю, що на місці здохнеш. Я кувікав, рохкав, хрюкав, верещав щосили і безкорисливість, сказала в лісі Солов'єві Гава. Ти молодець, іде про тебе слава по всіх краях, долинах і гаях. Відомо всім, що добре ти співаєш. А що ти маєш? Що ти, дурню, маєш? Живеш, як сірий непомітний птах. Он я у клітці бачила папугу, блискуча клітка. Просто в вічі б'є. Не мав папуги голосу, ні слуху, а як живе? А що він їсть і п'є? І Соловей сказав тихенько Гаві, ти мало тямиш у складній цій справі. Що в кого є, не будемо лічити. Я те співаю, що у серці маю. Підлеглість. У конторі голов птах Півень був директором, а сіренький Соловей – рядовим інспектором. Якось випадок такий в тій конторі стався, що на зборах Соловей як розщебетався, то усіх зачарував незвичайним хистом, дивним голосом своїм і скрометним свистом. Після зборів Солов'я викликав директор і сердито запитав, «Хто ти є?» «Інспектор». «Перестань тут шкабарчать, тьохкати, базікать. У конторі наші всі мусять кукурікать. Як ти тільки опустився до такого рівня?» Лауреат. Запитала у ворона сова головата, звідки в тебе появився знак лауреата? А той каже, це я в співі солов'єм змагався. От і вийшов переможцем, як він не старався. Та невже сова зраділа? І яким же робом? А я йому... Вороняча лінія. На всіх ворона позирає бісом. Її прислали керувати лісом. Уже ворона лінію свою нав'язує уперто солов'ю. От так співай, а так співать не треба. Якщо ж не так, то я візьмусь за тебе. А соловей сказав їй, не забудь, серед співців нічого ти не значиш. Начальником ворона може бути, а заборона. Соловейка молодого згубив ячний колос, загубив він через нього свій чудесний голос, народне повір'я. Ворона чорно загорлала, я не можу більш терпіти солов'я. Цей горлодер щебече все та тьохка, немов горохом по дубах торохка. Не дам співать, забороню, заткну. У тиху ніч врочисто чарівну, коли іскрилось небо в самоцвітах, защебетав співучий птах на вітах. В гніздо
Ворона, ячний колосок, підкинула, щоб втратив голосок, і каркнула злорадно чорнокрила. Заткнула горло, все, заборонила. Співець замовк, а слава все росла, лунало всюди солов'ю хвала, вороняча злоба і заборона для солов'я. Солов'їний язичок. Ворон мовив: «Соловейко здорово співає. Чом же в нього ні медалі, ні значка немає?» А ворона дзьобом крутить, як тобі сказати. Язичок у нього... Незалежність. Послухавши, як соловей співа, орел сказав такі слова: «Якого маємо у лісі молодчину? Чому ж нема у нього досі чину?» А соловей: «А що мені той чин? Чинів багато, соловей один». Орел скипів: «Замовкни, необачний, я научу співати тебе, невдячний». І знов почув: «Могутній царю мій, ти істину прадавню зрозумій. Ти легко можеш горло перервати. Соліст. Солов'ї змагалися у зеленій хащі. Один тьохне хороше, а другий ще краще. Пісенька виходила надзвичайно вдала. Ворона горластого заздрість заїдала. Від тієї заздрості він відчув охоту в солов'їну пісеньку вставити хоч ноту. Тож узяв та й каркнув так осатаніло, що з верби зеленої листя полетіло. Солов'ї злякалися, у кущі сховалися. Вже не те, що тьохкати, писнути боялися. І повірив ворон у таланти власні. Так нетерпимість. Мовила орлові молода орлиця: «Дано тобі владу, ти могутня птиця. То за що ж прогнав ти вчора соловейка? Що сказала правду пташечка маленька?» А орел: «Я знаю, що я владу маю, але мої...» Нагорода. Осел покликав солов'я і заявив: «Співаєш класно, не просто класно, а прекрасно. Поскільки ж добре знаю я, що увійшло тепер у моду давати талантам нагороду, то за прекрасні пісеньки я урочисто дозволяю тобі в гаю і біля гаю клювати найкращі кізяки». Забув вухатий молодий. Осляча похвала. Де не швендіє осел, всюди заявляє: «Молодчина соловей здорово співає». Ти, почувши, соловей гірко зажурився. Божий дар. Ой, під вишнею, під черешнею, бік осел об гілку чухав. Соловейка довго слухав і промовив на кінець: «Ти у співі молодець, а скажи на мені, скільки у гнізді твоїм яєць?» Соловей сказав: «Четвірко». А осел: «Ото і все?» «То виходить, солов'їха тільки четверо несе. Так тоді пісенним даром вихваляєшся ти даром. Треба менше горло драть. Та з курей он приклад брать. Хоч співають і не хвацько, так яєць несуть багацько». Звідки знає той осел під черешнею, що не можна... Образа. Гукнув осел солов'єві:
Ти співак поганий, в тебе й голос нікудишній, просто дерев'яний. Заховався Соловейко у густому листі, і упали з очей його дві сльози іскристі. Може, вчені заперечать, солов'ї не плачуть, але з цим я не погожусь, хай мені пробачать. Таким лютим бува слово критичне осля. Тягар слави. Навесні в гаю зеленім влаштували фестиваль. Соловей на фестивалі заслужив собі медаль. Раз летів він через ліс, ту медаль на шиї ніс. Зачепився за сучок, на шнурку повиснув, тричі крильцями тріпнув, та медаллю блиснув, і немає солов'я. Цим сказати хочу я, що бува когось і ми непомірно славимо. Жорстокість. Соловейко щебетав на зеленім дубі, а Шуліка хап його в пазуряки грубі. Просить, бідний соловей, я ж маленька пташка, ти б велику піймав, це ж тобі не важко, а мене ти проковтнеш, як дрібненьку мушку, лиш дарма занапастиш безневинну душку. Цить, Шуліка зашипів, кинь дурниці ляпать, більше птиці в небесах, ти у мене в лапах. Не таким я уродився, не таким удався, щоб, покинувши мале, за великим гнався. Соловей чи гробець, клоча, а чи вовна, хижакові все одно, аби кишка повна. Тож такого не було дива спокон віку, щоб маленький